З 22 травня в Україні починається адаптивний карантин. Відтепер посилення чи послаблення режиму відбуватиметься в кожній області окремо, в залежності від рівня захворюваності. Для пом'якшення карантину ситуація в регіоні має відповідати трьом вимогам. Середня кількість нових хворих за тиждень повинна бути менше 12 на 100 тисяч населення. Кількість інфікованих у лікарнях – менша половини, а середня кількість ПЛР-тестів – більша 12 осіб на 100 тисяч протягом 7 днів. На жаль, Дніпропетровщина до послаблень не готова. Кількість тестувань на COVID-19 є недостатньою. Окрім неї, обмеження не знімуть ще в 10 областях. Мешканці ж інших відчують певні послаблення. Перш за все, відновлюється робота громадського транспорту, відновлюється робота, в тому числі, при міського транспорту, внутрішньообласного. Відновлюється дозволене проведення всіх релігійних заходів, при тому з розрахунку, що одна людина на 10 квадратних метрів. Відновлюється робота готелів, але з певними обмеженнями, без функціонування ресторанів. На Дніпропетровщині кількість тих, хто подолав хворобу, зросла плюс 55 осіб. Відтак їх вже 176. Загалом коронавірус зачепив 860 мешканців регіону. 13 із них померли. Ще 4 інфікованих виявили за останню добу. COVID-19 підтвердили у 2 мешканців Новомосковського району та ще 2 з Дніпра. Серед них вагітна на 22-му місяці. Її привезли в лікарню Мечникова. У неї вади серця. Поки є уменьшение дыхательной активности. Однако состояние более или менее стабильное, и врачи стараются не допустить критических тех состояний, которые нельзя возвращать обратно. Она 88-го года рождения, зовут ее Анастасия, и мы надеемся, что она у нас в больнице Мечникова родит здорового ребенка. В Україні, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 22 травня нараховують 20 149 інфікованих. З них майже 6,5 тисяч пацієнтів одужали, 588 померли. За останню добу виявили 443 хворих на коронавірус, госпіталізували 127 осіб. За попередню добу здійснено 8923 дослідження методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Львівській області – 65, Чернівецькій області – 63 та місті Київ – 47.